Ми сьогодні маємо унікальний день свідомо чого. Перша причина – це те, що сьогодні вступив в дію довгоочікуваний закон про українську мову і забезпечення її функціонування на всій території України. Певний, що той крок, відношення до нашої рідної мови, потрібно зроблений українським парламентом і президентом України Петром Порошенком, забезпечить нам сталий розвиток нашої рідної мови і нашої культури. Тому вітаю вас всіх, всі гарні події. З іншої сторони, ми сьогодні відзначаємо День вишиванки. День вишиванки впевнений в тому, що це не тільки просто форма одягу, а це наш дух, наш код і наша невід'ємна складова мислення. Впевнений в тому, що сьогодні, одіваючи вишиванку, ми йдучи сюди до храму, молимося разом з нашим Пресвященним Владимиром Василем, отцями за Україну. Молимося за мир, за наших воїнів, котрі захищають територіальну цілісність нашої держави. Молимося за кожного з нас, для того, щоб Бог благословив нас за добрі справи до української землі. І сьогодні хочу від імені нашої держави в цей день благословений подякувати нашому митрополитові, Владиці Василію за ту добру справу, яку він робив і робить для нашої української держави і нашої церкви. Тому, Пресвященний Владимире, дозвольте нам зачитати указ президента України Петра Порошенка. Указ президента України від 4 травня 2019 року про відзначення державними нагородами за особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм, нагороджено орденом за заслуги 2-го ступеня архієпископа і митрополита Тернопільського Тернопільсько-Створівської архієпархії Української греко-католицької церкви Василія Семенюка. Вітаю вас, владико. Дякую. Я щиро дякую нашій українській владі. Я дякую голові адміністрації, я казав, що за України той найбільший голова адміністрації, бо він докінчив будову архіву, який тривав 30 років, і передав нашій церкві довгоочікуване приміщення монастиря. Ви записані в історію золотими буквами. І де ви були, коли ви будете все пам'ятати, що в нас був такий голова адміністрації, який чинив добро для церкви, для народу. Нехай Бог благословить. Дорогі отці наші, то нагорода – це дуже ваша. Дорогі вірні, то є нагорода ваша, то є нагорода нашої церкви, яка завжди була з українським народом, яка ніколи не була державною, а була державотворча церква. Та церква, яка завжди була і є з українським народом, яка дала поштовх до утворення нашої незалежної України. Дякую, обіцяю служити Богові, церкві і українському народу. Христос Воскрес!